Бітьте в долоні всі народи, радосним голосом співайте Богу Алілуя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Вітаю вас на святої мші. Нехай добрий Бог благословить нам нашу життєву дорогу, нашим родним, близьким. І схиляємо чоло, молимся в святой памяти Зою, поховальная святая имша, и за всіх наших так само дорогих померлих. Перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу всемогутному і вам, брат, сестри, хто зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, зроби, как костел Твой, собраний Святым Духом, всім серцем был Тебе отданий, і щиро імкнувся до єдності і згоди. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі і володарить, в єдності Духа Святого, Бог разу все веки вечные. Читання книги «Діїв апостолів». У ті дні Павел сказав старейшим костьолу у Ефесі: «Пильнуйте себе і увесь статок, у яким Дух Святий поставив вас біскупом, щоб ви пасвили костьол Божий, який він придбав уласною кров'ю. Ведаю, що після моєго одиходу увойдуть до вас войки лютые, які не пошкодують статка. Із вас самих повстануть люди, які будуть казати підступно, щоб дотягнуть за собою вучнів. Тому чувайте, пам'ятаючи, що я 3 годи у день і вночі не переставав вчити кожного з вас со слізьми. А сьогодні доручаю вас Богу і слову Його ласки, який може збудувати і дати спадщину між усіх освячених. Ні среба, ні золота, ні вопратки я ні від кого не пожадав. Самі ведаєте, що гэтыя руки служили потребам моїм і тих, хто був со мною. Во всім я показав вам, що так, працюючи, треба допомагати слабим, пам'ятаючи слово Пана Єсуса, яке він казав: «Больш щастя у тим, каб давати, чим у тим, каб брати». І сказав він гэта. Ён укленчыў і маліўся разом з усімі імі. Тады ўсё узнялі вялікі плач і, падаючы Паўлу на шыю, цалавалі яго. Найбольш смуткавалі за слова, якое ён сказаў, то ўжо не ўбачыць аблічча ягонага, і праводзілі яго да карабля. Гэта Слова Божие. Валадарствы зямлі, спявайце Богу. Пайшлі, о Боже, Твою силу, умацуй, Боже, тое, што для нас учыніў, дзеля Тваёй святыні, што ў Єрусалеме, каралі прынясуць Табе дары. Валадарствы зямлі, спявайце Богу, праслаўляйце Пана, які ўзышоў на нябёсы, нябёсы адвечныя. Вось ён падаў, голас Твой, голас магутны. Прызнайце моц дужую.
над Іерусалімам, ягоная веліч, а магутнасць яго на аблоках. Няхай будзе благословлений Бог. Слово Твое, Пане, есть правда, освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус зняв очі своє до неба і молився такими словами: «Отче святий, заховай їх в імені Твоїм, якое Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними, я заховував їх у імені Твоїм, якое Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з їх не загинув, а проч сина погибелі, щоб збилося Писання. А тепер іду до Тебе і кажу гето в світі, щоб вони мали в собі повну мою радость. Я дав їм Слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не со світу, як і я не со світу. Не прошу, щоб Ти взяв їх со світу, але щоб заховав їх від злого. Вони не со світу, як і я не со світу. Освяти їх у правді. Слово Твоє – це правда. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за їх я посвячаю себе, щоб вони були освячені у правді. Це слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть такі. Хвала Єсусу Христу. Шановні я, kolejний день перед посланням Святого Духа чуємо, як Єсус молиться Отця Небесного, щоб заховав учнів і всіх, хто Єсуса буде наслідувати, бо вони вже не з цього світу, і світ їх ненавидів. Бачите, одразу з'являється ця полярність. І імкнуться, звісно, одна справа до життя, ми бачимо тенденцію всієї природи і людей. Чоловік народжається, живе, дійничає. І так само духовно, цей підйом до життя. Але і ми бачимо, що і нас переслідує смерть, як і сьогодні молимося за святої пам'яті Зою, день поховання, і певно відчуваємо, що є інша тенденція, тобто наступство першородного греху, наступство той непослухняності Богу. Не буду служити, каже Люцифер. І тим самим спокушає Адама і Єву. Будете як боги, зачем вам Богу служити? Ви будете самі як боги. Тобто не буду служити. І спокусилися. І ось вам першородний грех. Тобто перший, самий перший. Непослухняность Богу. І, звісно, чоловік має вольну волю. Коли вибирає супротивлеглость, то вибирає своє знищення, на свою погибель, як чуємо сьогодні, каже Єсус про сина погибелі Іуду. Щоб сповнилося Писання. І тому місяць май, Богородиця, Найсвятейшая Дева Марія,
закликає нас: прийдіть до моєго сина. Тобто, триваючи у світі, але прийдіть до моєго сина. Бо це ваш шанс, це ваша будучиня, це ваша вічність. І чоловік повинен на якийсь час відкласти всі свої обов'язки і вернутися до Бога. Чи то в молитві ранецою вечором, чи то прийти на богослуження, на імшу святую, чи то зробити добрий учинок, чи то знайти хвилинку часу навідати хворих, самотних, терпячих, чи знайти момент добрим словом комусь пораїть, вислухати і так далі. Тобто, чуть-чуть, якби себе ущемить, але відкритися на другого. А тим більше, як Найсвятейшая Діва Марія закликає на Бога. Бо сьогодні день Святого Бернарда, Петра, це таких 1400 год, Сіена, Італія і так далі, Франція. І він, який проповідував, щоб люди, працювали, виконували свої обов'язки, але щоб вміли відриватися і поклонитися Богу. Щоб вміли свої багатці не тільки помножати фортуну, але наставляв, щоб вкладували тоє, де іншим людям буде до допомоги, розвиття. І так далі. Він настоював, проповідуючи, що все ж сім'я – це моць. І в сім'ї повинен бути так само дух набоженства. І тому, шановні, ми і сьогодні так само день, 20 мая, це день Ахови чи день пчоли во всім світі. І, знову таки, то дає приклад, бо святий Амброзій, арцибіскуп Мілана, який опікун пчелярів Білорусі і світу, але дають нам приклад, як це маленьке це створення, а приносить таку велику користь. Опилення, садовина, городнина, все. Хліб на столі. І окромя цього, ще дає солодкий нектар. Ще дає різні пчелопродукти, як ліки. Тобто повністю пчела присвячена її польоти, її життя, квітки, улей. Все. І так сезон літа і пчели нема. Тому і Святое Писання вельми прославляє, ось як ми на Великдень молилися, великодная свечка там чи там, то пчелиного рою воск. В этом Писанні сотні разів славляється пчела. І тому завжди в костьолах, церквах були воскові свічі. Походиш в храм, там просто такий водар, воску, это этой праці пчолов. І тому сьогодні світ звертає увагу на це. Зробили навіть во всім світі день. Чому? Бо, значить, є проблема. Це всі хімікати, якими очищають, опиляють полі, палетки і так далі, сади, пчоли вимирають. А нема опилення,
нема урожаю. І на сённяшні дзень Кітаі вельмі многа рэгіёнаў, дзе людзі ідуць і такімі кістачкамі апыляюць каждый цветочек, кветочки. Пчол нема. Таму дзень, якім мы таксама павінны маліцца і дзякаваць Богу за прыроду, за жывую прыроду, але і прыклад, бо пчала дае нам прыклад, рой, каліны, што сіла аднаго в єднасці ўсіх. Адна пчала, яна, што яна можа? А вось рой, калі там 40 тысяч пчолак, рой, улей, глядзіце, мае мёд і пчелапрадукты, і апыленне. А адна пчала, такі прыклад, гэта для нас, хрысціянаў, што адзін чалавек, так, да, можна вераваць, быць, любіць Бога, але калі мы разам у Божым храме, касцёле і царкве, калі мы разам збіраемся, молімся, славім Бога, то зусім інша. Вось гэта наш такі духовны вулей. І як жа важна, калі вакол Езуса на свяцейшага сакраменту, калі мы все адаруем, трываем і захоўваем Слова Божае, якое чуем, і, канешне, Божае благословенне. Таму няхай сёння і прыклад святого Бернарда, і апека святого Амброзія, Божая ласка для ўсіх пчаляроў Беларусі, свету, іх сем'яў, за іх працу, і, пэвна, таксама многія, якія адышлі ў вечнасць, Божа адарэ іх ласкаю, нагародзь небам. І, пэвна, няхай наша малітва сёння пад апеку Багародзіцы, якая, як я сказаў, заклікае: «Прыйдзіце да майго сына, прыйдзіце і будзеце шчаслівыя душою не толькі ў гэтым жыцці, але і ў вечнасці. Амен». Молімся. Покорно просім Пана Бога аб патрэбных ласках для нас і ўсяго свету. Молімся за біскуп, каб яны верна служылі святому касцёлу, які Езус набыў сваёй крывёю. Цябе просім. Молімся за люд верны, каб ён заставаўся паслухмяны навуцы Езуса Христа, перададзенай апосталамі. Цябе просім. Молімся за людзей, абыякавых да веры, каб Дух Святы адкрыў іх сэрцы на Божую праўду. Цябе просім. Молімся за душы, якія церпяць ціск, каб Пан Бог надзяліў іх ласкай вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб Езус напоўніў нас праўдай і радасцю. Цябе просім. Боже, прими наши покорные просьбы и одари нас светлом Духа Сутешителя, праз Христа Пана нашего. Аминь. Благословленный ты, Пане Боже.
прославленный. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутний. Просим Тебе, Божа, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас, просвятые таямницы, яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполнив нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, а особливо в гетий час, Бож прославляли урочисто Твою хвалу, коли Христос був ахвірований, як наша Пасха. І Он перемог грех і смерть, одновив все створення, і нам вернув страченное життя. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи: Святий, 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 Пан Бог Усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях. Благословленный Той, кто приходит у ім'я Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары красою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крови маёй, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих буде пролита для отпущення грехов. Гэта чиніце на мою пам'ять». Гэта великая таямница веры. Поминаючи смерть и воскресення Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой,
рассеяний па ўсім свеце, дасканаль яго в любові, разом з папам нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзафом і всім духовенством. Пам'ятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі удзел в жыцці вечным, єднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апостолами, святым Бернардом, святымі Симоном апостолом і Аленою, слугою Божим Едвардом Вайніловичем, святымі Беларусі і всімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праславлялі Цябе праз Сына Твайго, Єсуса Христа. Праз Христа, Христом і в Христе, Табе, Божа Ойча Всемогутній, єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, просим Цябе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкава спокою дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і пришестя Спаўцы нашага Єсуса Христа. По Твоем. Пане Єсу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, годно с Твоей волей, одарить Его спокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Покой нам. Это ягнец Божий, ось той, який бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Коли прийде сутішальник, якого я пошлю вам од Отця, Дух правди, який од Отця походить, і Он буде свідчити про мене, і ви будете давати свідчення, бо от початку ви со мною. Алілуя. Молимся. Пане наш Божа, разудел боским сакраменте, завсёды щедро одорвай нас ласкай, и очищаючи своєю моцею, зраби годними этого великого дару, праз Христа Пана нашого. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Zbawicielu światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Jedyny Boża, Świętая Maryja, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Preczystая, Macie Bezzaганная, Macie Непорушная, Macie Niewinная,
Маці наймілейшая, Маці найцудаўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Панна хвалы годная, Панна праславлёная, Панна магутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, оружие мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, утешальница засмученных, помога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всіх святых, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семьев, королева спокою, королева Беларуси, королева всього світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела и прославное заступництво найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Новена до Духа Святого. Пане Єсу Христе, Ти предказав Духа Святого тим, хто вірить у Тебе. У кожним з нас, обмитим водою хресту, повторається той самий чуд, який Ти предказав. В глибині наших душ б'є струмінь природного життя, криниця якого з'являється Дух Святий. І він освячає нас світлом віри, обуджає надію на воскрешення і наповняє наше серце любов'ю. Дух Святий учить нас так само молитися. Дух допомагає в слабостях наших, бо ми не ведаємо, об чим треба молитися, але сам Дух заступається за нас. Вся наша святость, наше особисте подобенство до Тебе, Христе, має криницю в Духу Святим, який живе у нас. Тому з вірою у це ми кажемо: нехай нас освячає Твій Дух, Пане. Нехай нас освячає
Няхай Твоє Слово, Христе, пробиває нас у повні, каб ми складали Тобі подяку в псалмах, гімнах і піснях повних Духа. Няхай нас освячає Твой Дух, Пане. Ти зробив нас праз Духа Святого Божими дітьми. Дай нам у тим же Духу разом з Тобою нестомно прославлять Бога Отця. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Одари нас мудростью в діянні, каб ми все робили для хвали Божої. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. З'єднай нас з собою Духом Твоїм, каб нас ніколи не отлучила от Твоєї любові терпіння, пригнет чи переслід. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Пане, Ти досконало ведаєш чоловіче серце, веди нас завсюди дорогою щирості і правди. Нехай нас освячає Твой Дух, Пане. Просим Тебе, всемогутний Боже, зроби, каб заяснив над нами бляск Твоєї хвали, а Дух Святий нехай Твоїм світлом умацує серце одроджених праз ласку, праз Христа, Пана нашого. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу любови и служения Богу и ближним, що виявлялося в його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості для людей різних віровизнань, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був ойцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більше доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою о власках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якою взношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле, сатану, інших нас. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у спокої Христа. Я дякую вам за уділ в святой імші. Доброго вечора вам. Хвала Ісусу Христу.